Український кортеж під'їжджає до Капітолію. Журналістам дозволено знімати лише, як президент Зеленський проходить коридорами. Сама зустріч із сенаторами закрита. Лідери республіканців та демократів зустрічають і супроводжують гостя. Згодом присутні на засіданні сенатори розкажуть, Зеленського вітали оплесками, розмова пройшла конструктивно, але не змінила думки республіканців. Спочатку американський кордон, потім Україна. CBS News із посиланням на поінформовані джерела пише, адміністрація Байдена у вівторок дала знати республіканцям, що готова піти на суттєве посилення антиміграційної політики, включно із депортацією нелегалів без розгляду справи. Навіть якщо б ми досягли згоди провести це через Сенат та Палату представників до Різдва, неможливо. Це не означає, що неважливо. Попри те, що всі ми говоримо про кордон, я хочу всім нагадати про значення України. Ми сьогодні слухали президента України, і він надихає. Щоб встигнути до нового року, лідер демократів Чак Шумер запропонував республіканцям не йти на канікули наприкінці цього тижня. Але вони не погодились. Якщо ситуація на кордоні, а також в Україні така надзвичайна, як говорить багато республіканців, не їдьте додому на 3 тижні. Усі визнають, що в січні це буде зробити важче, ніж зараз. Зустріч зі спікером Палати представників Джонсоном тривала менше запланованої години. Після неї республіканець назвав розмову із Зеленським хорошою і одразу перейшов до претензій. З того дня, як мені вручили спікерський молоток, я звертався до Білого Дому з проханням про ясність. Нам потрібна чітка артикуляція стратегії, яка дозволить Україні перемогти. І поки що їхніх відповідей було недостатньо. Далі Зеленський переїжджає до Білого Дому. Його зустрічають і супроводжують спочатку до віцепрезидентки Гарріс, а потім до президента Байдена. Не знати, чи є інший закордонний лідер, якого Байден приймає так часто, як Зеленського. Це його 4-й візит до Білого Дому, 3-й за часів повномасштабного вторгнення. Востаннє президент України був тут менше 3 місяців тому. Але в американській традиції прийом у Білому домі – це не лише про вирішення робочих питань. Значною мірою це вияв пошани та уваги до гостя. Байден зустрічає Зеленського дружніми обіймами і жартами. Ви знаєте порядок. Зараз ми маємо запустити американську пресу. Так, дуже гучні люди. Перед телекамерами Байден кілька разів публічно розпікає республіканців за блокування грошей для України. Російські лоялісти у Москві святкували, коли минулого тижня республіканці проголосували за блокування допомоги. Ведучий керованого Кремлем ток-шоу буквально сказав: «Молодці республіканці, це добре для нас. Можливо, якщо вас вітають російські пропагандисти, час щось переосмислити. Історія суворо судитиме тих, хто повернувся спиною до свободи, тому що йдеться саме про свободу України». Один із журналістів гучно викрикує запитання до президента США. Пане президенте, чи хочете ви, щоб Україна перемогла? Реакція Байдена – без слів. Згодом на прес-конференції він уточнить, що, звичайно, хоче перемоги України. Але вперше з його вуст, замість традиційного «підтримуватимемо стільки, скільки потрібно», звучить нове формулювання. Україна постане після цієї війни гордою, вільною і глибоко вкоріненою у Захід, якщо ми не відступимо. Американський народ може і має пишатися тією роллю, яку він відіграє в успіху України. Ми продовжуємо постачати Україні необхідну зброю та обладнання стільки, скільки зможемо. Після низки публікацій в американських ЗМІ про завершення українського наступу без помітних успіхів, Зеленський відповідає на гострі запитання про плани на майбутнє. Контрнаступ мав успіхи, вважає він. Росія посунулася на Чорному морі, знищений кістяк групи Вагнера. Росія не захопила жодної нашої території, жодного українського села. Я вже не говорю про якісь великі досягнення міста. І це дуже непогано, і ми будемо продовжувати. Зрозуміло, що ціль вона є чіткий план, але якщо можна, я про деталі наступних операцій у 2024 не зможу вам сказати публічно. Підсумовуючи, чи був успішним його візит до США, Зеленський залишає питання
відкритим. Чи я почув те, що я хотів почути? Я багато всього почув. Я точно сказав те, що я хотів сказати. Я відчуваю підтримку і від адміністрації президента Байдена. Я також відчув від сьогодні сенаторів. Ми про це говорили і говорили зі спікером. Всі ці сигнали були. Вони були більш ніж позитивні. Але ми знаємо, що є слова, а є конкретний результат. Ми будемо розраховувати на прекрасні результати. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, марафон. Єдині новини.